законодавчий комітет і все те, що заплановано в з'їзді, включити до цієї програми, державної програми, яку я тільки що сказав. Тобто, знову ж таки, що це фактично дає можливість статусу державного і вирішення цих проблем. Значить, що стосується нової структури, цей закон передбачає створення нової структури захисту прав споживачів. З цього приводу особливо регулятори зараз дуже сильно між собою сперечаються, навіть дуже сильно полеміки. Наприклад, Держфінпослуги підтримує створення окремої структури, яка, наприклад, є в Нідерландах, Австрії, раніше Австралії, де, наприклад, Національний банк, інші інституції, які видають ліцензії, вони фактично на стороні там фінансових інституцій, а окрема структура, вона фактично захищає споживачів, і вона є, як кажуть, балансом інтересів. Але така структура – це має бути окрема юридична особа. Ну, в зв'язку з нашим скудним бюджетом, фактично, пропозиція інша. Біля кожного регулятора створити департамент. Керівник департаменту підпорядкований як самому регулятору, так само і омбудсмену по захисту прав споживачів фінансових послуг. Таку інституцію планують вести в Україні. Омбудсмен буде підпорядкований адміністрації президента.